Михайло Самусь, заступник директора з міжнародних питань Центру дослідження армії, конверсії, роззброєння. Моє вітання, пане Михайло. Вітаю вас. Почнемо із відлуння так званих виборів на Росії. По суті, позаду дійство, до якого ставилися численні дедлайни окупаційній російській армії на території України. Ці дедлайни постійно зривалися і порушувалися, але і за ціною вони не стояли. Не стоятимуть і далі вже після того виборів Путіна. Ну, дійсно, можна підводити певні підсумки, бо 10 жовтня приблизно минулого року почалась така операція на Авдіївському напрямку, яку вони намагалися запустити з метою швидкого такого нахрапом взяття Авдіївки, прориву фронту, виходу на оперативний простір і якраз під вибори Путіна, так звані, забезпечити максимальну окупацію нових територій Донбасу. Не вдалося. Якщо подивитися ті територіальні здобутки, які росіяни досягли з 10 жовтня минулого року, то насправді все це не тягне на оперативний успіх, це тактичний успіх, фактично це вирівнювання фронту. Українські війська відійшли на нові рубежі, і зараз видно, що після того, як росіяни фактично знищили Авдіївку, після того у них немає фактично жодного просування ні на Авдіївському напрямку, ні на Бахмутському, де вони намагаються також штурмувати, ні на Лиманському, Куп'янському, також і на півдні, на Роботинському, Вербовому і так далі. Тобто фактично територіальних оперативних успіхів у росіян немає. Але якщо подивитися на ту просту арифметику, на втрати росіян, наприклад, на 10 жовтня 2023 року і взяти на сьогоднішній день, то ну, фактично виникає запитання, як можна так воювати. Тобто там втрати йдеться про близько 145 тисяч, я зараз не обмовився, близько 145 тисяч за цей період росіяни втратили особового складу. Тут важко дійсно підрахувати, чи це безповоротні втрати, чи це якась частина поранених, і вона може повернутися до строю. Але в будь-якому разі це страшні втрати, які жодна армія світу так не може воювати і допускати проведення таких операцій. Це більше 2000 танків, це більше 2000 бронемашин, артилерійські системи і так далі. Тобто, фактично, якщо говорити за цей період, який росіяни, так само, до речі, як і з 22 на 23 рік взимку, вони так само проводили операцію на Бахмутському напрямку, величезні втрати, а результати мінімальні. Тобто з точки зору проведення військових операцій, військової доцільності, що взимку 23-го року, що взимку 24-го року зараз, вони досягли мінімальних тактичних успіхів і понесли величезні втрати, не зробивши якогось заділу, скажімо так, на наступний період, власне, на весну-зиму. Зараз їм треба буде поповнювати свої сили, перегруповуватися, міняти структуру командування, міняти структуру військ на різних напрямках. В цей момент, звісно, українська армія має свої плани, які буде реалізовувати весняно-літній період. Далі, пане Михайло, про багатостраждальну Сумщину поговоримо, тому що звідти вже лунають такі оцінки, що такого, як зараз, щільного обстрілу всіма калібрами, вони не пам'ятають з квітня 2022 року. Це і каби, і артобстріли, це і шахеди, і ланцети. Фактично вони рівняють із землею українське прикордоння. Від Великої Писарівки там вже мало що залишилося. Вона там десь от поряд із кордоном знаходиться, ну і не тільки від неї. Водночас вже тиждень на території РФ діють три підрозділи, в яких воюють громадяни Росії, російський добровольчий корпус, сибірський батальйон, Легіон Свободи Росії. І вони воюють фактично у тих областях, які межують із Сумщиною, Курська і Білгородська. Тривають ці операції і досі, вони нині заявляють про те, що залучають резерви. Як пов'язані ці події? Пов'язані, я думаю, що напряму, оскільки росіяни, які не можуть контролювати фактично свій кордон, вони не можуть визнати того, що дійсно заходять
російські добровольці, військові підрозділи проводять свої спеціальні операції, рейдові операції. Через певний проміжок часу можуть проводитися вже і стандартні військові операції з, скажімо так, встановленням ефективного контролю над населеними пунктами і цілими територіями. Росіяни цього процесу припинити не можуть. Тобто це дійсно дивно звучить, коли вони вкладають там 140 тисяч особового складу для того, щоб знищити Авдіївку, а між тим вони не можуть захистити прикордонні села і міста, і, в принципі, до обласного центру, там Білгорода не так далеко, насправді. І вони не можуть захистити не те, що від артилерійських чи ракетних, чи ударів дронами свої населені пункти, вони не можуть фізично захистити свої території, коли заходять підрозділи російських добровольців. Це викликає у них свою реакцію. Росіяни, як відомі терористи, вони замість того, щоб, наприклад, протидіяти діям російських добровольців, вони починають знищувати цивільне населення українське. Тобто вони б'ють просто от по населеним пунктам, без жодного цілевказання, без жодної військової мети. Просто наносять удари кабами, артилерією і так далі. Каби, на жаль, ми не можемо зупинити. Це так звані розумні бомби, які, на жаль, через те, що в нас відсутня поки що сучасна авіація F-16, яка могла би відкинути російську авіацію від рубежів запуску кабів, які запускаються 50 кілометрів від фактично лінії фронту або від цілі. Це дає можливість їм безкарно здійснювати такі обстріли і Сумщини, і Харківщини, і, звісно, областей, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту. Це і Запорізька, і Донецька, Луганська, Херсонська. Тобто, фактично, куди вони можуть дотягнутися своєю авіацією, вони туди і наносять удари. Як тільки в нас з'являться F-16, ситуація зміниться. На жаль, зараз фізично ми не можемо запобігати нанесенню ударів російської авіації. Така ситуація, на жаль. Власне, так чи інакше відбувається перенесення війни на територію Росії, і ці рейди насправді вже не вперше відбуваються росіян на територію Росії, російська збройна опозиція, як її вже прийнято називати. Тут питання два, знову ж таки, повертаючись конкретно до цієї ділянки фронту на кордоні. З одного боку, питання в тому, чи можливий наступ Росії з боку Сумської області станом на от цей момент з цим ресурсом, який вони мають. А з іншого боку, а чи можливо створення плацдарму на території Росії? Плацдарму, власне, отих самих бойових підрозділів Насправді, якщо говорити про спроможності наступу, то відразу виникає запитання, яким чином, якщо там є створено ударне угруповання, яким нас лякають, то на Харків, то зараз на Сумщину, то як це ударне угруповання допускає, що вже більше тижня там діють незрозумілі підрозділи російської збройної опозиції. Це відразу виникає це запитання і відразу виникає відповідь. Немає там ударного угруповання, достатнього не тільки для того, щоб провести успішну наступальну операцію, наприклад, в Сумській області, а й просто зупинити діяльність російських добровольчих формувань, які переходять кордон, які беруть під контроль населені пункти і проводять свої операції. Тобто тут відразу відповідь: не можуть росіяни зараз проводити операції. Зараз вони чим вони займаються? Вони намагаються наносити удари кабами, вони намагаються максимально наносити артилерійські удари по цивільному населенню, щоб створити напруженість в українському суспільстві, щоб зростав тиск на владу, щоб була якраз нестабільна обстановка всередині України, вказуючи на те, що українська армія не може запобігти цим обстрілам. Ще раз повторюся, поки в нас немає F-16, ми, на жаль, не можемо зупинити каби ніде. Ні в Херсонській області, коли вони Херсон постійно обстрілюють, ні в Сумській, ні в Харківській, ні на поблизу лінії фронту. Тому, на жаль, зараз така ситуація. Але з іншого боку, максимально, що зараз можуть робити росіяни, це так само застосовувати свої спеціальні підрозділи для здійснення диверсій
або проведення якихось спеціальних операцій на території Сумської області. Тобто, можливо, зараз з'ява тих же самих диверсійних груп, хоча вони в Сумській області діяли до цього, і відомі випадки і місяць тому, і 2 місяці тому, як заходили ДРГ противника і намагалися наносити шкоди цивільному населенню, цивільній інфраструктурі або атакувати наших військових. Тому я думаю, зараз треба підвищити протидиверсійну роботу, контррозвідувальну роботу в цих зонах. Це, я думаю, природня функція зараз наших відповідних структур. А повертаючись до отих рейдів російських повстанців, то ми пам'ятаємо, так, це вже було, і потім вони відійшли з території Росії. Чи буде, на вашу думку, зараз так само, або все ж таки цей рейд може трансформуватися в таке стале закріплення і те, що називається плацдармом, нехай невеличким? На даний момент ці операції мають дуже важливе значення, в тому числі з військової точки зору, бо в умовах, коли росіяни все ж таки намагалися і намагаються і далі створювати напруження на всій лінії фронту, я називав фактично з півночі аж до Херсону, вони намагаються тримати українські війська в напрузі, все ж таки сподіваючись прорвати фронт. У них 24-й рік – це надважливий рік окупації максимальної території України, особливо на Донбасі, і потім на блюдечці піднести це Трампу, щоб він благословив якісь там переговори під назвою капітуляції України. І для України зараз надважливо перехопити ініціативу. Тобто взимку Росія володіла ініціативою. Зараз такі дії, які, як, наприклад, на лівобережжі Херсонської області або дії російських повстанців в Білгородській чи Курській області, це означає перехоплення українською стороною, Україною ініціативи на полі бою. Тобто ми вже задаємо тон. Тут питання, якщо говорити про дії якраз російських повстанців чи російської збройної опозиції на території Росії, все залежить від того, як буде реагувати Росія. Якщо Росія і надалі так вяло, скажімо так, буде здійснювати заходи з протидії українським чи російським діям, звісно, за підтримки відповідних структур України, тоді, відповідно, можна буде посилювати ресурсне забезпечення цих дій і розширювати зону контролю російською збройною опозицією на території Росії. Якщо Росія зараз дійсно зніме якісь резерви з фронту і дійсно створить ударне угруповання, яке буде протидіяти російській збройній опозиції, можливо, треба буде відходити. Але на даний момент я скажу так, що виглядає, що російське керівництво, командування на місцях, в тому числі керівництво регіональне, воно доповідає, очевидно, в Кремль, що все під контролем. Насправді нам ніякої допомоги не потрібно, ми самі справимося, все буде добре. Це дає шанс російській збройній опозиції розширити свою зону контролю і посилювати ефективність своїх дій. Це створює умови, коли дійсно можуть бути створені плацдарми, які будуть утримуватися за умови, звісно, відповідного ресурсного забезпечення, утримуватися і надалі. І це буде вимагати від Росії все більшої і більшої реакції, в тому числі військової. А це, знову ж таки, означатиме перехоплення ініціативи на фронті української армії. Про ресурсне забезпечення, до речі, Україна отримає півмільйона 500 тисяч боєприпасів з обіцяного 1 мільйона від Євросоюзу до кінця березня 2024 року. Це заява речника Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петера Стану. Ну, власне, кінець березня – це от-от. Але без, так би мовити, зайвих оптимістичних очікувань, головне, щоб зрештою отримали. Оці півмільйона, які вже так чітко анонсуються, вони дозволять стабілізувати лінію боєзіткнення зараз, або про її стабілізацію можна говорити вже? Якщо говорити про півмільйона боєприпасів, якщо вони будуть дійсно дуже швидко поставлені, буквально от за пару тижнів, то, звісно, це дуже і дуже допоможе Збройним силам України стабілізувати ситуацію і створити паритет, відносний паритет з росіянами, оскільки у нас краща артилерія, вона далекобійніша, вона більш якісна, високоточна і так далі. Тобто відносний паритет з росіянами по боєприпасам
Тим більше, що за умови відсутності допомоги з боку Сполучених Штатів, якраз росіяни розраховували, що Україна в 24-му році опиниться просто на межі в своїх можливостей, тобто без боєприпасів, без допомоги в сфері артилерії, боєприпасів не тільки для звичайної артилерії, а й для хаймарсів МЛРС і так далі, без допомоги в сфері бронетехніки, ресурсного забезпечення. Україна просто зупиниться, і максимум, на що може сподіватися, це утримання чи поступовий відхід з тих ліній фронту, які займалися у 23-му році, максимально повільно відходити, скажімо так. Але сталося те, на що, мабуть, росіяни не сподівалися. Європа прокинулася, і буквально за останні півроку фактично створила умови, коли не тільки на мінімально допустимому рівні, там називалося, що Європа до кінця, наприклад, 24-го року зможе поставити Україні мільйон боєприпасів, це близько 2000 боєприпасів на день, ось такий мінімум, який можна назвати мінімально можливий для Збройних сил України на фронті. Зараз очевидно, що коли пішло прискорення процесів налагодження виробництва власне європейськими виробниками, плюс чеська ініціатива, яка вже виходить за далеко за мільйон боєприпасів, і це закупівля за європейські гроші, але у третіх країн за межами Європейського Союзу по всьому світу. Чехи змогли провести дуже велику роботу з пошуку можливих виробників, які можуть виробляти і натівські боєприпаси натівських калібрів і радянських. І таким чином, фактично, до кінця цього року може бути навіть вихід на паритет з росіянами. Знову ж таки скажу, відносний паритет, тобто ми не зможемо дозволити собі 10 тисяч боєприпасів на день використовувати, але 4-5 тисяч – це той мінімальний оптимум, який для України може бути достатньо комфортний при оборонних операціях, а при певній концентрації. І все ж таки не забуваємо про сподівання на американців. Тобто це ми говоримо лише про Європу, про Європу взагалі. Ну, ми вважали, що вони не зможуть нам допомагати. Сполучені Штати можуть також вступити ще в гру, і це дозволить нам дійсно в боєприпасній, не тільки сфері, вийти на досить непогані показники. Ми дуже очікуємо, що, власне, ця пауза, вона якось розрулиться в Сполучених Штатах. Сьогодні було засідання «Рамштайн», чергове, очне. І у глави Пентагону Ллойда Остіна там була трішки така невдячна місія, тому що він закликав всіх допомагати. Він говорив про те, що допомога Україні є інвестицією в безпеку Заходу, у власну безпеку. Але фактично він не міг сказати, що от ми теж допомагаємо, маючи на увазі Сполучені Штати, тому що там в Конгресі все зависло. Як би ви оцінили підсумки цього «Рамштайну», наскільки він був продуктивним? «Рамштайн», якраз от оця думка, яка пролунала, до речі, з вуст німецької делегації, що Путін сподівався, що в 24-му році Європа не допоможе Україні, і через це Україна програє, а зараз березень 24-го року, і поставки з Європи лише починають набирати обертів. Тобто, фактично, в умовах, коли американці відійшли через свої політичні проблеми, з'явився вакуум, який Європа прокинулася і заповнила. І це стало несподіванкою для Росії, це стало несподіванкою для ворогів, і це стало дуже-дуже потужним імпульсом для розвитку власне формату «Рамштайн». Тому що саме через те, що існує оцей координуючий форум, це дуже-дуже ефективне, я думаю, ефективний форум, який можна використовувати далі не лише з точки зору України. Я думаю, самій Європі було б непогано мати такий формат, бо якраз в сфері безпеки і оборони у європейців дуже багато проблем, коли вони не можуть домовитись. От якраз в форматі «Рамштайн» домовлятися виходить. Тут швидко знаходяться країни, скажімо так, за інтересами, тобто коаліції формуються, наприклад, авіаційна, бронетанкова, коаліція ППО, коаліція з далекобійних систем і так далі. І все це координується, уникається дублювання, використання ресурсів, уникається якісь пробіли, гепи, які можуть виникати при координації дій аж 50 країн. Це просто унікально, коли 50 країн можуть так ефективно себе координувати. В результаті ми маємо
отакі результати. Що на цьому Рамштайні немає якихось проривів, як ми звикли, там якісь геймченджери з'являються. Зараз питання в тому, щоб не допустити провалу. Цей провал не допущений, це найголовніший висновок цього Рамштайну. А далі сподіваємося, що вже на наступному Рамштайні будуть дійсно геймченджери. Той же F-16, можливо, вже будемо ми святкувати надходження до складу Збройних сил України. І побачимо нарешті їх в нашому небі. Я вам дякую надзвичайно, пане Михайло, за те, що долучилися до нашого марафону. Михайло Самусь, дякую. Заступник директора з міжнародних питань Центру дослідження армії, конверсії, роззброєння, був з нами наживо.